Наша делегація урядова повернулася разом з делегацією Національного банку з Вашингтона. Вони брали участь в річних зборах Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Хотів би відзначити високу оцінку всіх наших міжнародних партнерів тим надзвичайно складним, але правильним реформам, які були проведені в Україні. 29 травня до Києва прибуде місія Міжнародного валютного фонду для здійснення перегляду виконання програми. Хотів би ще раз зазначити, шановні колеги, що коли уряд вносить законопроекти, то це означає, що ці законопроекти потрібні для країни і за них необхідно голосувати, так як це наш спільний план реформи.